У Дніпрі триває проєкт для людей, які бажають втратити зайву вагу. Зважені та щасливі по-дніпровськи організувала газета «Наше місто». В якості тренерів запросили учасників 6-го та 7-го сезонів київського шоу. Проєкт розпочався 1 березня. Розрахований він на 3 місяці. Всього відібрали 9 учасників. Днями ми розповідали вам про старт. Цього разу підготували історію команди фіналістки 7-го сезону київського проєкту «Зважені та щасливі» Наталі Токаревої. 4, 3, 2, 1. Встаємо. Група Наталі Токарєвої не відстає від суперників за показниками фізичних навантажень. У її команді 2 чоловіків, яких Наталя не жаліє. Впевнена, що перемога буде за її командою, бо хлопці старанно тренуються. Хочеться допомогти взагалі кожному, тому кому-то ми відповімо просто в письменному виді. Вибір випав на ребят. Антона вибрали, тому що у него 2 дітей. Хочеться, щоб діти бачили, як і гордились своїм отцом, щоб він був їм приміром. Антон розповідає, окрім зменшення ваги та зміни способу життя, в нього є ще одна мрія – відкрити невеличкий ресторан правильного харчування. Сподівається, що проєкт його вмотивує для досягнення і цієї мрії. Ще 5 разів можеш зробити? Давай. 5, 4, 3, 2, 1. Молодець. Я люблю готовить очень сильно, естественно, люблю это все дело пробовать, кушать. Вот. У меня 2 маленьких детей, которым надо поддержка. Вот. И как бы самому это просто нереально. Поначалу было немножечко сложновато, но сейчас уже вошли в тонус, стараемся практически каждый день заниматься, потому что, ну, как бы уже и даже в привычку вошло, что вот прибегаешь, надо вот куда-то, где-то что-то, чем-то заниматься, что-то делать. З Антоном поступово втрачає вагу і Ігор. Він колишній спортсмен, але після травми став вести менш рухливий спосіб життя. За рік набрав 35 кілограмів. Його мати – учасниця 6-го сезону шоу «Зважені та щасливі». Але навіть такий приклад не зміг вмотивувати чоловіка. Тож він вирішив долучитись до дніпровського проєкту. У мене 130 кілограм начальний вес. Я не вважаю це маленьким весом. Для моєго росту ідеальний вес 90 кілограм. Тобто мені 40 кілограм треба збросити. Це як з курінням, бросити курити. Если бросаешь, то раз и навсегда. Ну, так же самое с питанием. Нельзя, допустим, сегодня ем так, завтра ем так, но так не прокатит. Порекомендовать? Но если их все устраивает, то ничего не надо делать. А если что-то им мешает, и они чувствуют дискомфорт, то, наверное, надо взяться за себя. І учасники, і тренерка впевнені в тому, що перемога буде за ними, адже бойового духу їм не бракує. За 3 місяці мають сподівання досягти найкращих результатів. Аліна Елєфтєрова, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.